Просто про складне сьогодні в топ-темі. Я Віталій Ковела. Вітаю вас. Півмільйона глядачів на спортивних матчах. Найрезультативніший поєдинок Україна Сан-Маріно 9-0. 45 тисяч глядачів на концерті Океану Ельзи. До Дня Незалежності все це і не тільки за три останні роки побачив, або, скажімо так, за діяльності стадіону Арена Львів. Як вдалося вийти на такий результат? Сьогодні будемо спілкуватися із директором Арени Львів Денисом Ринським. Я вас вітаю. Добрий день. На цю і не лише теми, так? Це ще не все. Завтра, 11 грудня, в четвер, відбудеться матч 6-го туру групового етапу Ліги Європи, в якому футбольний клуб «Металіст Харків» прийматиме Локерен Бельгія. Цей заключний матч, шостий тур, в принципі, він вже нічого для харківського металіста не вирішує, але тим не менше, Денис десь запрошує та відвідувачів, глядачів, які можуть прийти і насолодитися грою топ-команд української, в даному випадку, і бельгійської. Так? Поза як це Ліга Європи, другий фактично за престижністю клубний чемпіонат Європи. Ми працюємо в прямому ефірі, телефон в студію 232-93-21. Якщо телефонуєте не зі Львова, набирайте 032-232-93-21. І можете до нас телефонувати, у нас є квиточки на цей матч. Є 6 квиточків, які можете їх виграти. Тобто одна людина, якщо зателефонує і відповість на запитання, отримає 2 квиточки. Отже, за 3 квитки можемо віддати 6. За 3, скажімо так, правильні відповіді можемо віддати 6 квитків. Нагадую також, що можете дивитися наші трансляції на супутнику АМОС, а також в кабельних мережах, зокрема на кабельному, від кабельного оператора «Воля Львів», починаючи зі стартового пакету. Отже, телефонуйте. По стадіону трошечки згодом. Напевно, почнемо, що очікуєте від матчу «Металіст» Локерен. Знаємо, що на виїзді «Металіст» програв 1-0. Цей заключний матч, фактично 0 очок «Металіст» має. Ну, але тим не менше, напевно, на щось варто сподіватися, так? Буде реванш? Ви знаєте, команда і керівництво налаштовані досить оптимістично, оскільки металіст у Львові люблять. Це пов'язано із тим, з великою історією Мирона Маркевича, із тим, що металіст досить непогані матчі свої відігравав у Львові. От, безперечно, матч нічого не вирішує. Найбільше ймовірно, що металіст все ж таки не потрапляє у стадію плей-офф Ліги Європи. Ось, але це останній заключний матч. І нам би безперечно хотілося б перемоги, тому що працюючи на стадіоні Арена Львів, відповідаючи, скажімо так, за результативність його, я би не хотів, щоб будь-яка команда, тим більше будь-яка команда з українського чемпіонату, програвала на цьому стадіоні. Тому тим паче в нас ще є рейтинг коефіцієнтів УЄФА, правильно? Так. Відносно металіста, я, скажімо так, затрудняюсь сказати, в якому статусі він знаходиться, але я думаю, що виборювати надалі Єврокубки він вже буде в наступному сезоні. Ну, грубо кажучи, металіст уже не той, який був, скажімо так, до того, як Маркевич пішов. Мені складно сказати, який він став зараз, порівняно із попередніми, скажімо, сезонами або періодами. Я думаю, що проблема з футболом загалом в країні. Проблема з тим, що ми зараз маємо досить складні такі, знаєте, процеси, потрясіння в державі. Це, звісно, відзначається на і фінансуванні, і на організації, і на менеджменті, як чемпіонатів, так і, скажімо так, на стані команд. Я думаю, що металіст також, скажімо так, не оминуло. Чому металіст грає саме на арені Львів? Знаємо, що, скажімо, Олімпійський, Київський, так і Львівські стадіони, вони єдині допущені до європейських кубків, оскільки на Сході знаємо, які події, так? Ну, на Олімпійському грає «Динамо» і «Дніпро», ось, в нас грає «Шахтар» і «Металіст», відповідно. Ось, якби грали три команди, це вже складно, тому що є навантаження на футбольний газон, є календар, є графік, матчі Ліги Європи, вони перетинаються в календарі, скажімо, сьогодні відбувається так само матч на Олімпійському, ось, вони б фізично не змогли зіграти домашні матчі одночасно на одному стадіоні. Ось, і основне питання – це те, що УЄФА, воно, ну, скажімо, задекларувало тільки два стадіони в Україні для проведення матчів Єврокубків. Це Львів і Київ.
Олімпійські реалії. Я зрозумів. Мені підказують, що в нас проблеми із зв'язком. Я пропоную альтернативу. Телефонуйте на мобільний телефон. Якщо маєте можливість, будь ласка, записуйте. Є можливість виграти сьогодні квиточки. Нагадую, так? Три запитання маємо для вас, підготували. Якщо відповідаєте вірно, а ви поки шукаєте свої ручки і аркуші паперу, або записати номер телефону. Якщо відповідаєте вірно, за один дзвінок, за одну правильну відповідь, ми віддаємо вам два квитки на матч «Металіст», «Харків», «Локерен», «Бельгія». Отже, якщо вже маєте можливість записувати, записуйте. 098-323-51-66. Ще раз. 098-323-51-66. Телефонуйте і вигравайте квитки. Так, поїхали далі. До речі, металіст Локерен судитимуть арбітри з Кіпру, це так, до інформації. Ажіотаж, на ваш погляд, от порівняно, стосовно Шахтаря, так? Донецька нібито команда, але фактично останнім часом вона така перетворилася на не гостьову у Львові, а відносно на домашню. Чому? Ми ж бачимо, скільки кількість глядачів приходить на Шахтар Донець. Тобто це неймовірно. Нібито східняки, нібито трошечки з іншими політичними поглядами, але львів'яни приходять, цікавляться і вболівають за Донецький Шахтар. Металіст, якого фактично вже тут нічого не вирішує, на ваш погляд, ажіотаж буде таким же, чи не сподіваєтесь? Якщо порівнювати, безперечно, у Львові є величезний потенціал до відвідування футбольних матчів. Львів'яни хочуть професійного, серйозного футболу з перемогами. Угу. Тобто це місто, воно в нас таке, скажімо так. Ось, на це все накладається відповідний менеджмент, підготовка. Безперечно, реклама, безперечно, це все коштує грошей, інвестиції, підготовка, довший період часу, інформування, різноманітні заходи. Все це дуже добре вміє робити Шахтар. Угу. Ось. Це один з, скажімо так, вагомих чинників. Тобто ви в організацію матчу до Шахтаря не втручаєтеся? Ми втручаємося в організацію матчу Шахтаря, безперечно. Ми робимо спільно все те, що стосується організації матчу на арені Львів. Угу. Ось. Але всі клубні питання, питання забезпечення, скажімо так, проведення матчів Донецького Шахтаря на арені Львів, також ним займається і колектив безпосередньо клубу, колектив угу. Донбас-арени. Ось. У порівнянні з металістом, безперечно, рівень підготовки і проведення набагато вищий. Тому що і досвід, і фінансування, і, скажімо, амбіції в Шахтаря, як на мене, останнім часом. Ну, і, напевно, Ліга Чемпіонів – це і Ліга Чемпіонів, а Ліга Європи все-таки знаєте, рівень послабшення. Я би не акцентував увагу на тому, що Ліга Європи – це нижчий рівень матчів, скажімо. Так само грають команди, європейські гранди, команди дуже високого рівня. Питання в тому, що, ну, по-перше, мабуть, дуже холодно, знаєте, зараз на вулиці. І 90 хвилин все ж таки в чаші арени, ну, не кожен буде, скажімо так, спроможний відсидіти. Ось. І, безперечно, ну, я вважаю, що підготовка, рекламна підготовка матчу була не на найкращому рівні. Не на найкращому. Яка ситуація сьогодні довкола арени Львів стосовно штрафних санкцій, так, які, скажімо так, які погрожували УЄФА, так? То ми знаємо, що декілька матчів відбулося на арені Львів і закидували десь фейра, петарди, неодноразово попереджали арену. Яка ситуація на сьогодні? Зокрема, Україна-Македонія, якщо не помиляюсь, важкий випадок. Та важкий випадок, значить, ми ідентифікували практично всіх тих осіб, які перебували в секторі, звідки відбувалося правопорушення. Декількох з них вдалося, скажімо так, упіймати. Відбувся суд, були штрафні санкції до цих людей. Ми, скажімо, наполягаємо на тому, аби штрафні санкції, які УЄФА накладає на клуби, це немалі гроші, були перенесені в регресному порядку на винуватців цих проблем, тому що це відбувається і за них. Футбол – це не місце для порушень, це не місце для, знаєте, хуліганства, це місце для того, аби вболівати за свою рідну команду і якось так мирно, цивілізовано, хай навіть емоційно, але бути якось разом. Не можна. Не можна допускати до того, щоб в результаті, в кінцевому випадку, фанатський рух був відірваний від футболу. Так не може бути. І тому ми докладаємо максимально зусиль до того, аби футбол виглядав чисто, гарно і презентабельно. Як для Європи, так і для наших, скажімо, львів'ян, гостей. Це важливо, розвивати це питання. І на сьогоднішній день ніби ми в стадії того, що ми розібралися з тим питанням. Останні матчі проходять, слава Богу, нормально. Добре, а УЄФА якось ще повертається до цього матчу Україна-Македонія? Вона, ну, тобто, розглядає на розгляді питання. Санкції наступні. Федерація футболу України була оштрафована.
А також наступний матч за участю збірної України, який відбудеться в нашому стадіоні, буде проводитися з вільним від глядачів сектором фанатським, власне. Ось, у якості покарання. Угу. Так, тепер стосовно діяльності Львів-арени. Розкажіть, будь ласка, що можна там орендувати, так? Які приміщення, скільки вартує ця оренда? Єдине, що я знову ж таки нагадаю нашим телеглядачам, що завтра, 11 грудня, відбудеться матч 6-го туру групового етапу Ліги Європи. Заключний, фактично, матч цього року, правильно? 14-му це останній матч цього року. Так. Між металістом Харків і Локерн Бельгія. Якщо хочете потрапити на цей матч, будь ласка, у нас є квиточки. Можете до нас телефонувати і їх, скажімо, ми поставимо вам запитання. Якщо відповісти правильно, ми віддаємо вам ці квитки. Ще раз кажу, несправність у нас зараз із стаціонарним зв'язком. Тому телефонуйте на мобільний, ще раз називаю, 098-323-5166. Якщо не записали, знову ж таки, 098-323-5166. Будь ласка, телефонуйте. І вигравайте. Стосовно діяльності Львів-арени, оренда скільки вартує, що можна фактично там орендувати, придбати, як організувати собі якесь свято, якщо це не буде футбольний матч або концерт? Я думаю, що практично всі вже знають, що таке Арена Львів, що в нас є, скажімо так, на території нашого комплексу. З самого початку стадіон задумувався як великий інфраструктурний комплекс, центр спортивного, культурного, ділового життя. Угу. Ось, тобто, виключно футбол, так, мабуть, неправильно, скажімо так. От, в нас є величезні конференц-зали, ось, на яких час від часу зараз відбуваються конференції, семінари, з'їзди за різноманітним, скажімо так, діловим принципом. У нас є величезний ресторан, в якому можна проводити заходи корпоративного характеру. Нові роки, весілля, якщо хочете. Ось. В нас є такий окремий зал, який називається фан-кафе для організації розважальних заходів, скажімо так. От. У нас є міні-футбольне поле, яке можна орендувати, грати своєю компанією, командою, організацію якоїсь. Це, до речі, дуже популярно у Львові. Картинг біля вас, це не ваш? Картинг не наш, ні. Картинг був присутній, якщо я не помиляюсь, до вересня. А потім, знову ж таки, є вимоги, згідно яких парковки мають бути для автомобіля. Ну, зрозуміло. Так, продовжуйте, що ще ось можна? Ага. Що ще можна? Значить, у нас є екскурсії. Тобто, для тих, хто би хотів ознайомитися взагалі з діяльністю стадіону і почути від фахівців, яким чином він був збудований, як він працює, технічні системи, скільки колективу, як виглядає конструкція футболу, скажімо так. У нас є екскурсія на стадіоні. Екскурсія коштує 40 гривень, триває 45 хвилин. Ми показуємо все. Технічну сторону, музей у нас є, ось, і відповідаємо на питання. Вводимо всюди-всюди, там, де не потрапляє звичайний глядач, скажімо так. Для того, щоб зіграти матч, скільки вартує команді за одну гру? Цього року базова ціна проведення футбольного матчу була на рівні 140 тисяч гривень. Ось це і базова ціна, робота стадіону, всіх служб, підготовка проведення. Ось, є, звісно, змінні витрати, які залежать від того, який матч, скільки глядачів, які потрібні ресурси по безпеці залучати, по прибиранню і так далі. От в мене, наприклад, пише, скажімо, від попереднього директора, якщо не помиляюся, до 260 тисяч гривень за оренду матчу. Знаєте, все залежить від того, скільки потрібно працівників стюардингу, якою чисельністю має бути служба охорони. Скільки глядачів прийде і як виглядає, скажімо, клінінг стадіону, бо прибирати його, він має бути чистим і в ідеальному вигляді прийняти гостей, під час матчу треба цим займатися і потім 2-3 доби після матчу, ну, бо об'єкт великий, не можна за один день або за пару годин зробити його ідеально чистим. Тобто це все, ну, змінні речі, які треба рахувати. Ось, то матч може коштувати і 250 тисяч, безперечно. Чи змінюватиметься ціна за оренду вже з нового року? Я думаю, цього року, 2015 році, ціна збільшиться, тому що, по-перше, збільшується колектив Арени Львів. Ми мали на початку вересня, ми мали всього лише 30 працівників, цього було катастрофічно мало, тому що заробітні плати, скажімо так, були малі, і своїми силами ми не могли організувати, ну, знаєте, на належному рівні нічого нормального. От. На сьогоднішній день колектив збільшився вдвічі. Цього все одно недостатньо, але є якісь базові, скажімо, витрати. Організація роботи на стадіоні має бути, ну,
такою, як було задумано з першого дня. Ці речі. Зростають витрати на комунальні ресурси. Ви бачите, що робиться в державі, і ми не можемо не реагувати на це, скажімо так. Тобто не виключно, що вартість матчу, звісно, підніметься. Так, скажіть, будь ласка, ми маємо статистику, так, Арена Львів за останні 3 роки. Виведіть, будь ласка, нам, скажімо, цю статистику. От бачимо. І давайте будемо і коментувати. Отже, чаша стадіону під час спортивних матчів зібрала 450 тисяч глядачів. Так, це півмільйона, фактично. Більше того, за останні 4 місяці на арені відбулося рівно стільки матчів, скільки за попередні 3 роки. Ого. Тобто динаміка розвитку, скажімо так, діяльності стадіону, вона, ну, так, скромно. Кажучи, вона вражає, тому що та, стадіон стає таким, яким би він мав бути. Концерти і дискотеки відвідало майже 200 тисяч відвідувачів. Та? Бізнес-заходи – це 180 тисяч учасників. Відсвяткували в корпоративних залах стадіону понад скільки? 200 тисяч чоловік. Та? Екскурсії, фотосесії – майже 20 тисяч людей. Та? Найрезультативніший матч Україна-Сан-Марино, ми вже говорили, 9-0, так? Чи може показуватися фактично в Львів Арена. Наймасовіший захід, цей концерт Океану Ельзи до Дня Незалежності, 45 тисяч глядачів. Так, далі, IT-арена, перша в Україні міжнародна IT-конференція, зібрала близько 3 тисяч IT-фахівців. Це правда, так. Тобто в Україні ж таке є аналоги? 3 тисячі – це немало. Ну, у Львові я можу вам сказати, що це таке, скажімо, перспективний напрямок. Воно пройшло на надзвичайно високому рівні. Фахівці зі всього світу відзначили рівень підготовки і були підняті актуальні теми. Скажімо так, трендові питання, які на сьогоднішній день є в колі вивчення, в колі практичної роботи IT-спеціалістів. І вперше в західному регіоні відбувся боксерський поєдинок на титул WBO, так? За участю Усика і за участю Котельника, який завершував кар'єру. Знову ж таки, досить велика кількість глядачів було зібрано. Ну і вперше за історію так, футболу, що змагання Ліги Чемпіонів, найпресижніше фактично змагання. Це взагалі величезне досягнення для Львова, я вважаю. Звісно, дякуючи Шахтарю, ось, дякуючи тому, що такий, скажімо так, вибір УЄФА зробило. Маємо велику надію, що Донецький Шахтар буде продовжувати вигравати на нашому стадіоні вже в лютому, в другій половині лютого ми маємо 1/8. Плей-офф Ліги Чемпіонів. 12 числа грудня буде жеребкування, будемо знати, хто буде грати. Але це однозначно одна з 7 найкращих європейських грандів. У нас ми ще до цього дійдемо, так, стосовно, які плани у нас будуть на 2015 рік графік. До глядачів ще раз, будь ласка, телефонуйте, вигравайте квиточки на Металіст Локрен Бельгія. Та, зрозуміло, холодно, але фактично матч Ліги Європи завершальний. Такого класного гатунку так можна побачити фактично в останні цього 2014 року, якщо ви мешкаєте у Львові або недалеко від Львова. І набираєте до нас номер 098-323-5166. Ще раз. 098-323-5166. Телефонуйте і маєте можливість виграти квитки. Ви четвертий директор уже на арені Львів, так? Мабуть. Ну такі, скажімо так, плинність кадри досить серйозна була. Чого не вистачало? Що, скажімо, не справлялося керівництво попереднє, так, своїми завданнями? Знаєте, неправильно говорити про те, яким чином не справлялося попереднє керівництво. Варто говорити про те, що нас чекає далі. Про заслуги перешні? Ну, не про заслуги, про те, що нас чекає далі. Просто ми працюємо, ми розібралися системно, в чому проблеми, що в нас є, що ми можемо почати. А от детальніше, що вам вдалося зробити і що хочете ще зробити в майбутньому? От що ми, вдалося зробити? Ну, скільки вже на посаді? Ми прийняли, ну, фактично 4 місяці, трошки більше. Ну, це дуже мало. Ми прийняли стадіон з величезними боргами, скажімо так. Було понад 3 мільйони гривень. Значить, всі ці борги, всі ці кошти ми виплатили, ми увійшли в графік виплати заробітної плати, оптимізували і набрали необхідний штат персоналу, відремонтували, довели до необхідного стану більшість технічних систем, тому що є речі, без яких неможливо проводити футбол або інші заходи. Це контрольно-пропускна система, система відеоспостереження, маса технічних пристроїв, телебачення, IPTV і так далі, там дуже багато є всього у нас на найвищому рівні запроєктованого з самого початку. І це треба експлуатувати, скажімо так. От,
ми сформували графік заходів. Ми розробили пакетні пропозиції по ділових заходах, по розважальних заходах. Ось, ми працюємо активно із залученням тих чи інших організацій для того, аби всі знакові міроприємства, всі події відбувалися в нас. Угу. Тому що локація повинна працювати, скажімо так, по максимуму своєї потужності. Майже кожен день. Ми би хотіли. Безперечно, зараз такий час, коли не до розваг, я абсолютно... Алло, доброго... Алло, доброго дня. Зірвався зв'язок чи що? Зірвався, так? Будь ласка, телефонуйте. Маєте можливість виграти квиточки, тому... продовжуйте, Денис. Ось, і я запросив фахівців, я вважаю, фахівців по безпеці, фахівців по комерційній діяльності, фахівців по фінансовій діяльності, технічних спеціалістів необхідних, тому що там немає неважливих питань. Всі дрібниці, вони надзвичайно вирішальні. Прибирання, сантехніка, я не знаю, всі питання господарські, з них все починається, розумієте, прибирання снігу і так далі. І закінчуючи вже представницькою функцією і організацією. Ви знаєте, років, декілька років тому, так, десь прогнозували, що на цій лівій арені, оскільки вона не була прибутковою, десь пастимуться кози. Вже десь бачили, так, як травичка чи там з деревцями починає рости між сидіннями. Та, власне, десь вдалося вийти на прибуток чи не вдалося? От що, власне, є, означає от розуміння вийти на прибуток? Ну, вийти на прибуток, це означає, що в кінці року треба показати плюс. Так. Розумієте, і що, фінансовий плюс. Ну, плюс враховуючи наразі, те, що, знову ж таки, ми прийняли об'єкт з величезним боргом, так, ми його погасили і зараз увійшли у всі графіки і плани фінансової роботи, я думаю, що це глобальний плюс, як на мене. Так, в нас є телефонний дзвіночок, зараз секундочку. Алло, я вас слухаю. Доброго дня, я до вас на ефір попав. Так, ви потрапили на ефір. Маєте можливість виграти квиточок, Денисе? Давайте просте питання. Почнемо з такого актуального на сьогоднішній день. Uh-huh. Чому стадіон Арена Львів зсередини світиться вночі зараз? У позаматчеві дні. Як вас звати? Відповідайте на запитання. Все правильно. Підігрівають траву. Це там. Це правильна абсолютно відповідь. Давайте привітаємо. Романе, привітаємо. Значить, кажіть своє прізвище і заходьте на Валова 31. Ваші квитки. З ким підете на матч? Ну, з дівчиною піду. З дівчиною піде. Все супер, два квитки ваші. Значить, поїхали далі. Я прокоментую це, якщо можна, власне, відповідь. Так, так. Взимку або у, скажімо так, у пору року, коли кількість сонячного світла є обмежена, угу, це, звісно, заважає тому, аби футбольний газон підтримувався в належному стані, згідно вимог, ну і так, щоб було нормально грати. Для того ми застосовуємо такі спеціальні установки штучного освітлення поля, які дають можливість при відсутності природній утримувати його в належному стані. Світити його за певним графіком разом із рядом агротехнічних заходів. Що, в принципі, відбувається і на Олімпійському, і на Донбас-арені, і на Харківському. Але наш стадіон збудований таким чином, що одна третина футбольного поля, в принципі, не потрапляє під сонячне світло. Тобто, ну, просто воно не попадає туди. І тому це треба робити постійно. Навіть влітку, час від часу, застосовувати ці системи. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, я не пам'ятаю, чи 4 місяці тому, чи 2, чи 3 місяці тому, ви сказали, що ваша зарплатня – це 1555, не пам'ятаю, скільки гривень. На сьогоднішній день щось змінилося? Значить, історія в тому, в чому? Нам вдалося її підняти. Ну, не мою зарплатню, безперечно, а зарплатню всіх працівників, тому що зарплатня директора, згідно штатного розпису, вона є найвища на підприємстві. Відповідно, всі інші 60 працівників мали би мати меншу заробітну платню. Ви самі розумієте, що для того, аби працювати в команді з фахівцем, йому потрібно платити кошти. Ну, звичайно, ніхто за півтори чи за 2000 не працювати тому, не буде. Тому ми провели дуже багато кадрових питань, кадрових змін, створили профспілку, приєдналися до певної галузової угоди, яка дала нам можливість заробітну плату підняти. Зараз це десь в районі 4 тисяч гривень. В районі для фахівця? Для найвища зарплата. Та. Ну, на руки ми отримуємо 4230. Тобто, якщо ви прогнозували, що директор мав би отримати 5-6 тисяч, а скажімо, фахівець орієнтовно 2-3 тисячі, наразі не вийшли на цей рівень. Ми вийшли на цей рівень, я думаю. Виходить, ми вийшли все одно на рівень, так. Якщо найвища заробітна плата
зарплата на руки 4200, то найнижчий фахівець, найнижчий працівник 1700, десь так, 1800. Так, один зателефонував, давайте ще раз телефонуємо. 098-323-5166. Денис ще має два запитання, маємо ще 4 квиточки. Два вже виграли, хлопець з дівчиною йде на футбол. Ще раз, 098-323-5166. Якщо виграєте квитки, ще раз нагадую для Романа, якщо може забув, Валова 31, в будь-який момент заходьте до нас на третій поверх і отримуйте свої квиточки. Так, раніше звучало, що аби для того, аби отримати Львів-арену, в рік потрібно 10-12 мільйонів гривень. Це правда чи ні? Зараз я подумаю. Я думаю, що варто говорити про обов'язкові витрати. Це є заробітна плата персоналу і енергозатрати, які необхідні. Я думаю, що 10 тисяч абсолютно буде достатньо. Абсолютно. 10 тисяч? Я перепрошую, мільйонів. Те, що ви сказали. Да, абсолютно. Я думаю, це навіть забагато, стільки не потрібно. Так. Тому що є ж, знову ж таки, змінна частина, стадіон також заробляє. Розумієте, утримання – це як? Це значить витратна частина, значить хтось має це давати. На сьогоднішній день стадіон працює як госпрозрахункове підприємство, нам держава допомагає, слава Богу, допомагає по питаннях компенсації енергозатрат, ось, світло, газ, вода. Все решта ми мусимо заробляти самі. Скільки ми ще маємо часу? Хвилин 5 маємо режисером? Маємо хвилин 5, так? Цікавить, напевно, найближчий графік арени Львів, так? Можливо, вже на весну, так? Якщо в 2014-му матч «Металіст» Лукерен, це заключне дійство? Заключне футбольне дійство. Футбольне. Ми маємо ще декілька корпоративних заходів і ділових. Так, а от буде... корпоратив весілля скільки вартує там відсвяткувати? Чи такого не практикується? Є тарифна сітка, скажімо так, оплати за ті чи інші приміщення в залежності від часу. От і все. Так. Година коштує 1291 гривня зі всім. І це і максимум на стадіоні. В залежності від того, яке приміщення, є певні коефіцієнти 0,5, 0,4 і так далі. Ось, тобто, знову ж таки, весілля, вони ж хочуть стіл, вони хочуть розважальну програму. І є фахівці, які присядуть з цими людьми і дадуть їм відповідь на всі питання. А на полі церемоній ніяких не відбувалося? Вінчальних? Ми пропонуємо ці речі, наразі ніхто не звертався, можливо, тому що ми пізно це почали восени. Я думаю, навесно попит буде на це, тому що це нормально. Графік на 14 рік є вже якийсь? В січні у нас не буде великих заходів. В січні ми обмежуємося тільки діловими корпоративними заходами, власне, в адмінкорпусі. Ось перший матч, футбольний матч в другій половині лютого, як я вже казав, це є матч Ліги Чемпіонів за участю Шахтаря, це 1/8, це плей-офф. Ось. І далі до літа ми будемо мати приблизно 10 футбольних матчів. 10 футбольних ось, матчів. Так. Зокрема, 90% з них це є футбольний клуб Шахтар, матчі Прем'єр-лізі, а також Ліга Чемпіонів, в залежності від того, якщо прийдуть або не прийдуть. Маємо ще орієнтовно 2 хвилини. Якісь мегаконцерти заплановані на 15 рік? Отакі, як Дзідзьо, планується Кенельзи. Концерт гурту «Тік» на кінець травня. Так. Ось. Є в планах організація великого концерту. Секундочку, ще хтось хоче виграти квиточок. Алло, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Представ, Володимир, та для Володимира питання. Давайте спитаємо Володимира, скільки глядачів вміщує стадіон «Арена Львів». Володимире, чули питання? Скільки вміщує «Арена Львів»? Так, глядачів в чаші «Арени», власне. Не більше 34 тисяч. Ще раз? Близько 34 тисяч. Близько 34 тисяч. Я думаю, це адекватна відповідь для того, щоб віддати квитки, тому що це правда. 34-0-12. Ага. Володимире, самі підете чи з кимось? Можливо, з кимось. Ваші два квиточки, Валова 31, третій поверх, будь ласка, заходьте, охорона цілодобова. До зв'язку. До побачення. Так, я перепрошую, вас перебив ще раз. Продовжуйте точніше. Є в планах організація великого концерту на День Незалежності, безперечно, концерту в українській тематиці. Ось, наразі не планується концертів, так. Тому що... Час такий, знаєте, не дуже, щоб святкувати. Зрозуміло. Дуже, ну, звичайно, дуже швидко, бо маємо лише хвилину. Стосовно футбольних матчів, все-таки, що глядачі побачать? Це Шахтар Донець, це Карпати Львів, це збірна України, це Металіст Харків. Ми плануємо залучити до себе проведення матчу Україна-Люксембург, але це вже на початку літа. Не виключено ряд товариських матчів за участю національної жіночої збірної, а також Прем'єр-ліга і Ліга Чемпіонів, футбольний клуб Шахтар. Наразі більше ніхто не звертався, але ми... Що з Карпатами? Не хочу. Ви знаєте, грати, краще, я думаю, що потрібно спитати в Карпат. Я не знаю, заявок не поступало до нас.
Денисе, дякую за цікаву плідну розмову. Виграли частину квиточків. Два ще залишилося. Денис, я думаю, вони потраплять до шанувальників. Я думаю, вони гідно можуть лишитись в вашій студії для того, аби ви прийшли. А у нас шанувальників футболу вистачає. Між іншим, сьогодні Міжнародний день футболу. Я хотів би привітати всіх з тим прекрасним святом, всіх вболівальників і просто людей, які люблять ходити на арену. Дякую навзаєм. Завтра, 11 грудня, матч Металіст Локерен Бельгія. Не пропустіть заключний матч 6-го туру Ліги Європи і взагалі в 14-му році, так, на Львів-арені. Денис Ринський, директор арени Львів, був з нами. Дякую вам. Дякую. Я Віталій Ковалик, кажу, нам все добре. Гарного перегляду матчу.